Автокомплекс для жінок із таким проєктом Наталія Тісьмін прийшла на конкурс «Бізнес-ідей», що організувала Українська вища школа бізнесу спільно з відомим виданням. Вона вважає, до жінок у цій сфері має бути кардинально інший підхід. Заправочна станція, мойка обов'язково, СТО, там, де можна буде поміняти масло, там, підкачати шини, зробити балансування і так далі. Обов'язково якесь заведення для дітей, тобто, або площадка, або кімната. І обов'язково парикмахерська з необхідним видом услуг. Із такою ідеєю Наталя зайняла перше місце. Винагорода – півтора року навчання в Українській вищій школі бізнесу за програмою «Управляй бізнесом». І ще 4 переможниці отримали стипендії на програми школи. Всі ось ці шаги від першого описання ідеї в виді там, вступлення в бізнес-план до фінансових розрахунків, до презентації інвестору потенціальному, з партнером будущему, да, пройдемо. Наталя Тісьмін каже, покладає на здобування знань неабиякі надії, бо досвіду в підприємництві немає, а ось ідей чимало. Автокомплекс для жінок надзвичайно цікава, але й дуже капіталовитратна справа.